Чи можуть росіяни своїми ракетними ударами знищити українську енергосистему та залишити нас без тепла та світла? Що робити конкретно вам для того, щоб якнайкраще підготуватися до найскладнішої зими за останні 30 років? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся сьогодні у новому випуску «Новин енергетичного фронту». Вітаю, мене звати Андрій Жупанин, і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Останніми тижнями відбувається те, про що в енергетичних колах говорили вже кілька місяців. Росіяни атакують об'єкти української енергетичної інфраструктури. Київ, Рівне, Житомир та ще півтора десятка українських міст були нещодавно атаковані ракетами та дронами камікадзе. В результаті велика кількість населення цих міст залишилася без електроенергії, а у Львові, до прикладу, світло було відсутнє в певній частині міста кілька днів. Очевидно, що це не остання атака росіян на об'єкти нашої енергетичної інфраструктури. І, власне, через це я вирішив розібратися, чи можуть вони взагалі знищити цю інфраструктуру, яку мету перед собою вони ставлять, а також зібрав поради експертів щодо того, як краще вам підготуватися до найскладнішої зими за останні 30 років. 10 жовтня російські війська випустили по Україні 84 крилаті ракети та 24 дрони камікадзе. Загальна вартість цих ракет та дронів, за підрахунками журналу Forbes, складає від 400 до 700 мільйонів доларів. На щастя, нашим захисникам вдалося збити половину російських ракет та половину іранських дронів, однак решта влучили в ряд об'єктів енергетичної інфраструктури. Росіяни цілили в електростанції, підстанції, а також об'єкти IT-інфраструктури, які працюють у сфері енергетики та зв'язку. Удари були нанесені по найважливішим та найкритичнішим електростанціям та підстанціям. До прикладу, одна бурштинська ТЕС, яку росіяни поцілили тричі, виробляє понад 90% електроенергії, що споживається в трьох українських областях – Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській. Та чи можна сказати, що витративши майже півмільярда доларів США, росіяни досягли своєї мети та занурили нашу країну в темряву? На щастя, цього не сталося, і цьому існує кілька пояснень. По-перше, головним виробником електроенергії в Україні, як до початку війни, так уже і після її початку, є атомні електростанції. Так, на жаль, ми втратили контроль над найбільшою з них та найбільшою атомною електростанцією Європи, саме Запорізькою АЕС. Вона до війни генерувала майже 20% всієї електроенергії, що вироблялася в Україні. Однак, на щастя, потужностей інших трьох атомних електростанцій, що наразі працюють в Україні, достатньо для того, щоб забезпечити електроенергію більше половини потреб всієї нашої держави. Не переживайте, я зараз не розповідаю жодних військових секретів. Ця інформація про баланс енергетичної системи України є доступною в публічних джерелах. Ви її просто можете знайти самостійно, пошукавши в інтернеті. Росіяни свідомо не атакують наші атомні електростанції, та я сподіваюся, в них вистачить глузду не робити цього, тому що для того, щоб не спровокувати виникнення одної або кілька чорнобильських катастроф, які можуть зачепити саму Росію. По-друге, наша енергосистема має доволі розвинуту мережу резервних ліній живлення. Тобто, коли хтось завдає удару по основній лінії живлення, тоді ремонтні бригади перекидують електропостачання через резервні лінії живлення. І коли навіть завдається удар по резервним лініям живлення, то за наявності обладнання ремонтні бригади можуть швидко відновити їхнє функціонування. По-третє, диспетчер української енергомережі доволі вчасно та ефективно відреагував на російські атаки та запустив позапланові відключення електроенергії. В результаті ремонтні бригади в містах, де було нанесено шкоди об'єктам енергетичної інфраструктури, змогли доволі швидко приступити до відновлених робіт та відновити електропостачання. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся новини енергетичного фронту. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube-канал, лайкнути цей випуск, а також поставити дзвіночок для того, щоб сповіщення про нові випуски приходили вам першими. Буду також вдячний, якщо ви поширите цей випуск серед своїх друзів, оскільки інформація, що наводиться в ньому, є дуже актуальною. Її потрібно знати якомога більшій кількості наших співгромадян.
Виходить, що витративши понад 500 мільйонів доларів, росіяни не досягли своєї мети та не занурили нашу країну у темряву. Та чи означає це, що більше не відбуватиметься так на об'єкти нашої енергетичної інфраструктури? Та загалом, яку ж мету переслідують росіяни? Як на мене, то енергетичний терор з боку росіян тільки розпочався і, скоріш за все, триватиме всю зиму. Лише через тиждень після перших атак на об'єкти української енергетичної інфраструктури вони повторилися. Київ, Житомир та ряд інших українських міст знову були атаковані іранськими дронами «Камікадзе». Росіяни прекрасно розуміють, що подібні атаки на українську енергосистему ніяким чином не зможуть змінити ситуацію на полі бою. Однак мета у них зовсім інша. Вони хочуть занурити нашу країну у хаос та зробити тут нестерпні умови для проживання. Іншими словами, росіяни хочуть, щоб ті українці, хто ще не виїхав з України, зібрали речі і нарешті виїхали, а ті, які тут залишилися, щоб вони почали протестувати проти президента, проти влади, говорячи про нестерпні умови для проживання взимку. Я думаю, що у росіян вже заклалися сумніви з приводу того, чи ефективний їхній план після того, як українці відреагували на перші атаки на об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, зібравши понад 200 мільйонів гривень на помсту. Від себе я хотів би надати вам кілька порад та рекомендацій, як підготувати себе та своє житло до найскладнішої за останні 30 років зими, та як не піддатися на провокації агресора. Якщо у вас є можливість опалювати приміщення дровами, то не зволікайте і запасіться ними вже на всю зиму. Подбайте про все, що може вас зігріти взимку. Термобілизна, куртки, светри, спальні мішки. Подумайте про потрібні аксесуари, павербенки, грілки тощо. Використайте скотч для того, щоб заклеїти шпарини у вікнах та дверях, а також придбайте відбиваючі пластини та поставте їх позаду батарей для того, щоб тепло відбивалося всередину приміщення. Якщо ви купили якесь обладнання для обергів свого приміщення, то обов'язково прочитайте правила безпечного поводження з ним. Їх можна легко знайти, просто пошукавши в інтернеті. І найголовніше, використовуйте електроенергію раціонально, особливо в пікові години з 17 по 22. 00. Якщо вам потрібно попрати свої речі, подумайте про це в обід. Якщо вам потрібно приготувати їжу, подумайте про це зранку. Ввечері слідкуйте, щоб світло не горіло в приміщеннях, де ви не перебуваєте, а свої гаджети можете поставити на зарядку вже після 23.00. Ворог знає, що зима в Україні може бути суворою, тому нам з вами потрібно якнайкраще до неї підготуватися. Якщо ви будете незадоволені, почувши деякі з моїх порад, то просто подумайте про наших захисників, які без жодних зручностей постійно ризикують своїм життям для того, щоб ми з вами спали спокійно. Якщо хочете дізнатися ще, як підготуватися до зими, або у вас є питання щодо роботи української енергосистеми в умовах війни, напишіть мені про це в коментарях, та я вам обов'язково відповім. Дякую та до зустрічі в нових ефірах.